Дитячий садок «Веселка» у селі Лука-Мелешківська та адміністративно-культурний центр села Прибузьке відвідав під час робочої поїздки до Вінницького району губернатор області Іван Мовчан. Очільник області також навідався до Вінницького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Марія Бомбела продовжує. До дитсадку «Веселка», що у селі Лука-Мелешківська, губернатор приїхав під час тихої години. Тож керівництво показало очільнику області харчоблок. В цьому році із районного бюджету на ремонт нашого дошкільного закладу виділено 180 тисяч. Було проведено ремонт сантехніки, ремонт опалювальної системи. В тому навчальному році було виділено із районного бюджету 230 тисяч на ремонт харчоблоку. І в 2012 році відкрита 6-та додаткова група з субвенції районного бюджету, виділено 56 тисяч на закупівлю мебелі, сантехніки, м'якого інвентаря. Вражаюча якість сьогоднішніх отих ремонтів і умов, які сьогодні є. Особливий акцент і особливі вимоги до харчування дітей. Ми відпрацьовуємо це вже протягом кількох років. І я бачу певну динаміку. Одразу ж на території дитсадка губернатор зустрівся з фахівцями із соціальної роботи Вінницького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Я новопризначений директор, і за останній період я навіть спілкуюся з людьми, які своїми соціальними фахівцями, вони просто вже, знаєте, як то, вони живуть, вони, як правило, всі вихідці є з села, вони живуть в селі, вони майже, скажімо так, майже щоденно бувають у цих сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах. І якщо спитаєш, там, як у вас ситуація, всі, вони можуть просто вам на пальцях розказати, показати про кожну сім'ю. Робота дуже подобається, тому що вона є надзвичайно важливою. І от працюючи вже рік, ми відчули те, що надзвичайно важливо для людей не просто зрозуміти їх проблеми, а й допомогти. Якщо ми дійсно, відпрацьовуючи, скажімо, соціальну службу ось в такому форматі, як вона сьогодні є, і вивчаючи всі проблеми людей, які сьогодні їх хвилюють, особливо в ті категорії, з якими треба працювати, ж бачите, що рідна категорія є людей. І основне сьогодні завдання держави – дати людям інструмент вирішення тої чи іншої проблеми. Це дуже важливо, і якраз роль служби в цьому, що дати цей інструмент і навчити користуватися цим інструментом. Губернатор області Іван Мовчан відвідав також село Прибузьке і його адміністративно-культурний заклад. Це фельдшерсько-акушерський пункт адміністративно-культурного закладу. Губернатору показали медичне обладнання та медикаментозне забезпечення. Іван Мовчан зробив свій подарунок закладу. Ага. Дуже дякую. Дуже дякую. Це велика буде допомога, вже зможе сімейний лікар обстежити людину вже більш досконаліше у нас. Марія Бомбело, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».